Вам запропонували купити автомобіль. Продавець показує його здалеку, розповідає про неймовірні характеристики, дає посидіти в салоні, але під капот подивитися не пускає. Повірте мені, каже він. І ви вірите, бо він має таку харизму, такі упевнені очі і таке переконливе минуле успішного бізнесмена. Приблизно так і тривала вся кар'єра Тревора Мілтона. Тільки замість автомобіля була воднева вантажівка, а замість одного покупця сотні тисяч інвесторів по всьому світу. 1 грудня 2016 року в одній із виставкових зал Солт Лейк Сіті Мілтон презентував Nikola One – гібридну вантажівку на водневому пальному. Присутні побачили футуристичний дизайн, гарні екрани в кабіні і упевненого в собі засновника, який обіцяв 1000 кінських сил, майже 2000 кілометрів запасу ходу і виробництво вже в найближчому майбутньому. Слова «цілком функціонуючий прототип» прозвучали чітко і без сумнівів. Але якби хтось заліз до кузова цього красення, то побачив би там лише порожнечу, без двигуна, без трансмісії, без жодної з технологій, про які щойно розповідали зі сцени. Єдине, що працювало, це кілька екранів всередині салону, а вся решта була декорацією. Чи, що чесніше, шахрайством. І все ж таки замовлення на 7000 вантажівок прийшли, і $2 мільярди потенційного виторгу. Питання полягає не в тому, як Мілтон зміг збрехати. Питання полягає в тому, чому всі повірили. Ось про це ми сьогодні розповімо. Щоби зрозуміти Тревора Мілтона, треба зрозуміти час і місце, де він формувався як підприємець. Він виріс у маленькому місті Канаб у штаті Юта. Мормонська родина, 5 дітей, батько менеджер на залізниці, мати ріелторка. Коли Тревор мав 15 років, мати померла через рак. Після закінчення школи він поїхав місіонером до Бразилії, відповідно до традиції для членів церкви Ісуса Христа святих останніх днів, але повернувся за 18 місяців через проблеми зі здоров'ям. Вступив до Юта Веллі Юніверситі і кинув навчання після одного семестру. Зате продавати він умів від підліткового віку. Скуповував цукерки і перепродавав однокласникам із націнкою. Першим бізнесом стала компанія з продажу охоронних систем у місті Сент-Джордж. Але насправді ж перший бізнес був фейком. Покупцю, який заплатив $300 000, дісталася фактично юридична особа без замовників, тому він відмовився від бізнесу, а грошей назад не отримав. Мілтон поміркував добряче і вирішив продати бізнес іншим людям, цього разу вже за $2 мільйони. Чи варто казати, що вони за ці гроші теж нічого не отримали? На суді, який відбудеться багато років по тому, це не було доведено, та є чимало свідчень щодо цього від екс-партнерів Мілтона. Далі був UPillar.com, онлайн-дошка оголошень, яку Мілтон описував як революційний проєкт, який випереджає час. Мілтон багато чого розповідав щодо її потенціалу і нереального трафіку на платформу. Та цього разу дурнів не знайшов, тож проєкт доволі швидко закрив. Потім була компанія D-Hybrid – конвертація дизельних двигунів на стиснений природний газ. Удалося навіть підписати контракт з транспортною компанією SWN Transportation на $16 мільйонів. Реальність же не відповідала жодним обіцянкам. $2 мільйони, які вже передали компанії за версією позивача, керівництво витратило на власні цілі. Коли запахло судом, то Мілтон раптово почав розповідати наступним потенційним інвесторам, що контракт коштує 200 з гаком мільйонів доларів, і що вони мають чудові показники і надзвичайно вигідні взаємини. Це важливий момент. Щоразу після провалу Мілтон не зупинявся і не переосмислював підходу. Він просто переходив на наступний рівень із тією самою схемою, зате з вищими ставками. 2014 року з'явилася Blue Green Tech – компанія, яка згодом стане Nikola Motors. Мілтон спостерігав за ажіотажем навколо Тесли і дійшов висновку. Ринок готовий платити величезні гроші за гарну ідею майбутнього. Він не потребував реальної технології. Він потребував переконливої розповіді. Тому він і обрав водень. Це звучало революційно, мало відчутно футуристичний посмак і, на відміну від електромобілів, ще не було масово перевірене. Тобто брехню було складніше спростувати. Назву він теж обрав не випадково. Нікола – ім'я Ніколи Тесли, генія, який змінив світ. Того самого Тесли, на якого рівнявся Ілон Маск. Мілтон будував імідж через асоціації. І це спрацювало. Журналісти охоче проводили паралелі. Інвестори бачили нового Маска. До грудня 2016 року компанія підготувала прототип, точніше муляж,
За кілька місяців до презентації вантажівку становила лише рама на підвісці з колесами. Тоді таки у серпні Мілтон раптово оголосив, що замість природного газу вантажівка використовуватиме водень. Цілковита зміна концепції за 3 місяці до шоу, але це не мало значення, адже жодної технології не існувало у будь-якому з варіантів. Після презентації стало зрозуміло, шоу справило враження, проте тримати увагу аудиторії лише словами рано чи пізно не вдасться. І тоді, восени 2017 року, на ютуб-каналі компанії з'явилося відео Nikola One у русі. Вантажівка їде, набирає швидкість і, видається, переконливо. Та ентузіасти прорахували географію. Потім знайшли ділянку, де була зйомка. Прямий відрізок дороги з постійним ухилом. Достатній для того, щоб кілька десятків тонн металу покотилися з гори самі собою без жодного двигуна. Відео починається вже в русі, миті старту немає, а кожен, хто брав участь у зйомці, підписав угоду про нерозголошення. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Окремим розділом цієї історії стало те, як Мілтон працював із публікою. Він рано зрозумів, що найвразливіша аудиторія – це не інституційні інвестори з командами аналітиків і вимогами аудиторів, а звичайні люди з телефоном і акаунтом на Робінгуді. Федеральне обвинувачення згодом окремо зазначить у документах. Мілтон цілеспрямовано будував свою комунікацію навколо так званих Робінгуд-інвесторів – роздрібних покупців без глибокої фінансової освіти, яких значно легше упевнити харизматичним постом у Твіттері, ніж фінансовою звітністю. Він вів соціальні мережі як поп-зірка, давав інтерв'ю подкастам, з'являвся на телебаченні, десятки публічних заяв на рік, і майже кожна містила щось, що не відповідало дійсності. Червень 2020 року. Нікола виходить на біржу через злиття SPAC, тобто фіктивної компанії, яка існувала фактично лише на папері, з компанією Vecto IQ. Це не було класичним IPO, себто первинною пропозицією. Замість того, щоб проводити повноцінне первинне розміщення акцій із жорсткими перевірками SEC, тобто комісії з цінних паперів і бірж США, детальним проспектом і тривалим процесом, Нікола просто приєдналася до вже публічної так званої Blank Check Company, тобто Vecto IQ була створена спеціально на те, щоби знайти якусь приватну компанію і злитися з нею, вивівши її на біржу швидко. 2020 рік взагалі став золотою лихоманкою для таких структур. Десятки EV стартапів від Fisker до Lordstown Motors скористалися тим самим механізмом. Ринок був розігрітий ажіотажем навколо Тесли, чиї акції того року зросли на понад 200%, а слово електромобілі у будь-якому контексті автоматично перетворювалися на магніт для грошей. На піку акцій Нікола торгувалися за приблизно $80. Капіталізація компанії, яка ніколи не продала жодної вантажівки, перевищила капіталізацію Форда, одного з найбільших автовиробників на світі, з понад 5 мільйонами проданих автомобілів на рік. Нікола стала 48-ю за популярністю на Робінгуді, одній із найпопулярніших торгових платформ серед непрофесійних інвесторів. Понад 160 тисяч користувачів тримали її у портфелі. Статки Мілтона наближалися до $12 мільярдів. На ці гроші він купив ранчо площею 2000 акрів на берегах річки Вібер у Оклі, штат Юта, за $32,5 мільйони, встановивши рекорд вартості нерухомості у штаті. Частину угоди він провів через акції Ніколи, упевнивши власника ділянки, що ті варті величезних грошей. Згодом саме ця угода стала окремим пунктом обвинувачення. 10 вересня 2020 року, за 2 дні після оголошення про партнерство з General Motors, аналітична компанія Hindenburg Research опублікувала матеріал. Вони витратили місяці, збираючи телефонні записи, приватне листування, фотографії з виробничих майданчиків і свідчення людей, які безпосередньо брали участь у роботах Ніколи. Висновок – складна шахрайська схема, побудована на постійній брехні. За 3,5 тижні судового процесу на Мангеттені присяжні заслухали 12 свідків разом із топ-менеджерами самої компанії. Вирок – винний за 3 пунктами – шахрайство з цінними паперами і 2 випадки телефонного шахрайства. Загальні збитки інвесторів, переважно звичайних людей без фінансової освіти, становили сотні мільйонів доларів. Під час вироку Мілтон сказав суду, що хотів залишити планету чистішою. Прокуратура відповіла цитатою з його власних ранніх висловлювань: «Мені байдуже на довкілля, я просто хочу заробити грошей». 4 роки в'язниці і штраф на $1 мільйон. Обов'язки повернути 168 мільйонів. Як вважаєте, чи справедливо це з урахуванням розміру шахрайства? А тепер родзинка всієї цієї історії.
відсидіти Мілтон не встиг. 27 березня 2025 року президент Трамп зателефонував йому особисто. Мілтон виклав відео цього дзвінка в інстаграмі. «Я вільний», написав він. До тієї миті він і його дружина пожертвували понад $3 мільйони на передвиборчу кампанію Трампа. Слідом за помилуванням СЕК припинила всі цивільні провадження. Жертви шахрайства не отримали нічого. Тревор Мілтон сьогодні генеральний директор CyberJet Aircraft, авіаційного стартапу з Юти. Штат компанії становлять переважно колишні працівники Ніколи. Він розповідає, що його новий 9-місний реактивний літак долетить від Лос-Анджелеса до Нью-Йорка без дозаправки і буде оснащений штучним інтелектом. Він каже, що ні в чому не винен, що його несправедливо переслідували, що скандал із Ніколою тільки зробив його кращим керівником. Напрочуд знайомі слова, і, на жаль, знайдуться люди, які в них повірять.